Академічний камерний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобіле» та учні і випускники викладача Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Ольги Назаренко запросили поціновувачів класичної музики на вечір «На крилах романтизму». Виступити в одній програмі разом з таким відомим і престижним колективом, як «Гармонія Нобіле», для молодих виконавців це, безумовно, велика честь і велика відповідальність. Учні музичного педагога Ольги Назаренко блискуче проявили себе як професіонали. Культура сцени, виконавська майстерність, бажання працювати – все це притаманне Божені Метлюк, Оксані Мар'яш, Андрію Гаврилюку, Катерині Савицькій, Катерині Фрей, Наталі Куриляк. У їх виконанні прозвучали досить складні твори Шопена, Шуберта, Мендельсона, Боре, Сен-Санса, Берковича. Світ романтичних творів відкрила для присутніх ведуча концерту музикознавець Оксана Томина. Студенти Ольги Назаренко часто виступають з професійними колективами і до честі педагога досить успішно.